нашій зустрічі, в нашому турі бере участь отець Тарас. Він має слово. Мене забрали мікрофон, я думав, що мене не буде чути. Прошу, пане отче Тарасе. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава на які дорогі українці, християни, воїни. Найперше, я мушу сказати, висловити подяку від багаточисленної громади міста Дрогобич, з якої я приїхав. Хочу вас запевнити, що люди за вас переживають. Я правду собі в ті перші дні, коли була анексія Криму, коли всі німе запитання в очах, що буде з нами всіма? Невже та маленька незалежність, 23 роки, знову закінчиться в 18-му році, 100 літ тому майже, знову розрухою, такими вбивствами, винищенням нашого народу і знову рабством. Діти перестрашені. У мене є четверо, навіть вдома. Мій особистий досвід. Перелякана дружина. Люди, очі, що буде з нами всіма? Що буде з Україною? Де наше військо? Де наша армія? Як за 20 років її немає? Чому так все легко відбувається з тою московською ордою? Знову і знову повторюється історія, трагедія. Нині привожу вам велику подяку від нашого народу, українського, але з того боку, з заходу, звідки я є, і де молюся своєю пастою, бо я є парафіальний священник, але як і моїх багато друзів, які зараз є в АТО, які пішли разом зі своїми парафіянами, з хлопцями, яких призвали, які є контрактники, з різними, з офіцерами. Вони там, я з ними практично майже не працюю. Вони служать їм літургії, вони проповідують Слово Боже, хлопці хочуть сповідатися, очі благослови, вони знають, що завтра вернуся. Отака в них зараз є служба там, для вас, для них, для наших воїнів. Хочу вам сказати, що люди в неділі, свята, коли переповнені наші храми, моляться за вас, вони в вас вірять, вони вас люблять, вони за вас переживають. Кожні неділі свята священник озвучив в храмі переповненому, бо люди переживають. Молитву за військо, за ранених, за полонених і за, на жаль, усопших. Тому що щотижня приходиться нам хоронити наших хлопців. Десь тижні три тому Дрогобичі хоронили десантника, якого розірвало градами. 100-тисячне місто практично майже все вийшло. На центральну площу біля собору це було щось надзвичайне, тому дуже важко дивитися молоденькій вдові і малесеньким сиротам. І тій матері почорнілі від горя. Один син, його вже немає. Ми співпереживаємо. Я запевняю вас, що наш народ молиться за вас. Молиться навіть до кінця, може не пам'ятати, не розуміти, не знати навіть. Сотні тисяч людей моляться за вас. Галичина, я говорю за Галичину зараз. Я думаю, що по всій Україні. І зараз немає значення, хто з якого кінця України. Це наша земля. Ми не йшли завойовувати нікого. Ми такі наші діди і прадіди. Ви продовжуєте славні традиції українського воїнства. Сивої давнини, не знати ще з якої, як говорив наш Кобзар. Через січове стрілецтво, через козаччину, через воїнів УПА і по нинішній день. Небесна сотня. А тепер ті криваві поля, на яких зараз воюють наші співбрати у Христі, наші українці християни. Ми знаємо, що це є важко. Я служив в радянській армії давно, 30 років тому. Я служив, я знаю, що таке радянська армія, але це не була війна. Ми розуміємо, яке вимагається від людини, від воїна напруження сил, фізичних сил, духовних сил, зрештою, тому що це треба все перепустити через своє серце і одночасно мати холодний розум. Тепле серце і тверду волю. Де є той стержень? Той стержень криється в нашій вірі християнській. Тисячолітня християнська традиція до Володимира Великого. Нехай будуть різні конфесії в Україні, нічого, але вони всі до Володимира Великого. Одна церква, одна мова, одна традиція, одна історія. Важка, різноманітна. Тому, дорогі браття, ми бажаємо вам, тримуючи вас молитвою, і тою великою, бачимо, колосальною
А до вас, браття, кажу, не забувайте, коли згадуєте матір, батька, дружину, дитину свою, додавайте до того споводу молитву до Господа. Тому що той внутрішній стержень, освячення ума і серця людини, і той внутрішній мир, до речі, з яким іде людина захищати свою землю, він буде вас гріти і тримати. Каже Христос Господь, хто спраглий, хай приходить до мене і п'є. І ріки буде живої, потечуть ізнутра його. Де скарб твій, там і серце твоє буде. Де наш скарб? Це наші близькі. Це наш народ, наша культура, наша земля. Це є наш скарб. Там є наше серце. І тут, до речі, коли будете озвучувати свою особисту молитву, ви будете бачити, Господь буде дарувати і мир, і силу духа, і чистий ум, бо головою, бо воює не руками, а головою, знаєте це. І добре світле серце. Нехай Господь вас благословить. Пам'ятайте про те, що ми любимо вас. Я люблю свій народ. Так вчу своїх людей. У мене 1500 людей на парохії. Діти, малі, старі, всі. І двоє хлопців пішло з парохії. Знайшли, купили кевлару і шолом, бронежилети. Що могли, дали, гроші зібрали в селі, спакували, благословили в неділю в храмі. Спакнули, обдялися. Хтось поїхав за ними, як священник. Не я, я тут. Інший мій співбрат зараз там. Але знаєте, що за вас люди моляться, немає значення, хто з якої області. Є мала батьківщина. Моє село, моє містечко, місто, є велика батьківщина України. Тому Господь вас благословить. Отець, Син і Святий Дух, нині присно і во віки віков. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Друзі, тут є в мене молитвенники, такі молитвослови, укладені нашою комісією капеланською, спеціально для військовослужбовців. Так, хто буде вважати за потрібне, тут от біля пана Сиріна, що режисер мене є, якщо треба, ще з автобуса донесу. Так, зараз тобі людина має вірну хвильку, подумає про батька, про матір, відкриє, дозволить собі помолиться. І... Дякуємо, отче. Дай Бог благословити. Тут ви звернули увагу, цілий концерт ходить фотограф. Це українець з Канади, Віктор Гласко. Привітайте його, і він скаже ще два слова. Прошу. Слава Україні! Героям слава! Давайте сильніше. Слава Україні! Героям слава! Так і має бути. Дорогі браті, я приїхав тут першим, бути спостерігачем, не вибою. Але щось мене тягне тут. Залишився, продовжив рідка два рази. І, така ситуація. Хочу вам і усім у Канаді подякувати за те, що ви стали в обороні України, тут в Україні. Але ви знаєте, що ви не тільки боретеся задля України, це на першому місці, це правда. Але ви боретеся за гідність, за честь, за любов в цілому світі. Бо що тут станеться, це буде впливати на цілий світ, на цілу історію. Я вірю, що Господь Бог дав нам цю нагоду, щоб Він через нас міг просвятитися і показати світу, що, як люди, як країна має бути. Знаєте, багато людей думають, що в Канаді українці, дуже легко їм було, але то також боролися. Концтабори сиділи 14-21 року. Майна все сконфіскували. Коли вийшли з концтабору, мусили від нуля почати. Тяжко працювали, боролися, добилися до того. Два губернатора генерали, представники королеви Англії в Канаді, українці були. Численних мерів, політиканів, депутатів, прем'єрів, судді. Нарешті добилися до того, що вже там поважають і слухають. І можемо там на уряд звертати увагу, щоб дивіться на нашу Україну,
відповідно реагуйте і робіть. Також, знаєте, зараз, що я чув, коли все це почалося, що Україна не має армії не має людей. Але бачу, що це зовсім неправда є. І так швидко все, всі встали в лавах на оборону України. Ви знаєте, навіть тоді з Біблії говориться про одного чоловіка, коли його країна була під атаком, під ворога жорстокого. Він також, там не була армія. Але Господь Бог до нього звернувся і казав: «Гідеоне, я хочу, щоб ти пішов і зібрав чоловіків, бо ми, щоб піти напроти ворога. І я даю вам перемогу». Він сам не міг повірити. Пару разів з молитвою звернувся до Бога: «Ну, Боже, я возьму тут щастя і до вечора. Положу, і на завтра, як я встану зрані, і буде роса на округ, але на щастя не буде роса, то значить, що я почув правильно, і я піду». На другий день роса на округ, щастя сама. Суха. Гідеон ще не хотів повірити. Давай, Боже, на другий день, як буде щось мокра, а трава навкруг буде суха, то я піду. На другий день щось було мокре, трава була суха. Ну, він пішов. Зібрав 3000 чоловіків. Господь Бог каже йому: «Це забагато». Гідеон каже: «Але там 10 000 ворога, ще забагато. Давайте». Він тест один дав, другий день, третій тест дав. В кінці 300 чоловіків залишилося, і Господь показав: «Я з ними, дам вам перемогу». То, друзі, не дивіться на те, що ворог. Чекай, я докінчу цього. І дав перемогу. Побідили ворога. Ворог хвостом між ногами побіг геть. То, друзі, не дивіться на те, що наш ворог є такий, так нібито потужний, що такий численний. Моліться Богові, і Він дасть того, що потрібно, навіть з тими маленькими числами, що ми маємо, Він дасть ту перемогу. І ще одне також. Як бачите, запеклий бій йде. Ми хочемо, хочемо, щоб воно зупинилося. Хочемо, щоб все скінчилося. Але воно далі йде, і бачимо, що сонце заходить за обрієм. І розуміємо, що як сонце зайде, то вже нам кінець, мабуть, буде. Ви знаєте, в Біблії Ісус Навіт в такому положенні був, коли воювали напроти ворогів. Людей Божих. Цей ворог Амалекіт. І вони знали, що як сонце зайде, то вже кінець є. А що сталося? Ісус Навіт не піддався. Впав на коліна, звернувся до Господа Бога: «Господи Боже, не дозволь, щоб сонце зайшло, аж поки ми не будемо мати в руках перемогу». І так і сталося. Сонце не зайшло. Побідили ворога. Отримали перевагу. І вирвали ту війну. Давай віримо в Господа Бога. Я вірю, що Він дав Україні цю волю, цю самостійність не для того, щоб вона вернулася в кайдан, але щоб вона, так як я раніше казав, посвятила славу Господеву через те, що вона буде робити. І дякую вам, що ви послухали до мене. Я молюся за вас усі в Канаді, моляться за вас, стараються робити, що можуть. Зараз там проєкт іде, показують фільми про Майдан, про Україну. Відгук є дуже-дуже потужний там. Люди скорше там вірять нам, українцям, ніж москалям. І далі працюють, збирають гроші на медикаменти. Звертаються до уряду, натискають, щоб вони висилали, і ви знаєте, що вже вислали там пару літаків, обладнання і товари, все, що потрібно. І вони далі натискають, далі працюють і вірять також у своєму серці, що
Хай Він береже вас, хай Він захистить вас і дасть вам, ту відвагу, ту мудрість, що потрібно, що навіть ворог сам не зможе повірити, тільки зможе обернутися, вкладатися там додому, звідки я не прийшов. Слава Україні! Слава!